Питаю. Пані Соломія, Соломія Анатоліївна, розкажіть, будь ласка, вашу думку про події 2 травня. Цьогорічні чи чотирьохрічні? Загалом, чотирьохрічний давно. Всім вітання. Мені здається, що Одеса для нас стала вирішальною і здала іспит на лакмусовий папірець, показала, що є зуби, і саме громада, не держава, виступила каталізатором захисту держави. Це не пройшов, на жаль, ані Крим, ані Донбас, на жаль. І сьогодні для нас Одеса є і буде критично важливою. Щоразу згадую Ярослава Грицака, їхнє дослідження про цінності. І відповідь, найцікавішим моментом в цьому дослідженні було те, що якщо ми хочемо шити Україну, нам критично важлива українська Одеса. Тому дякую всій громаді і проукраїнським активістам за те, що вони тут роблять. Я би хотіла бачити сильну державну тут структуру, яка в випадку будь-якої загрози зможе стати захистити громадян. І навіть вчорашній випадок про вашого ведучого і нашого товариша Сергія Стерненка цьому доказ. Ці речі мають бути виключені. Одеса залишається зоною, Одеська область зоною ризику. І мені здається, що ми тут маємо всі допрацьовувати. І Придністров'я, і румунський вплив, і молдавський вплив. І вернути нарешті наші 6-8 кілометра молдавської землі, яка сполучує Бессарабію та іншу частину Одеси. Тому дякую ще лише людям і нашим українським силам. Одеса сьогодні тут з нами. Дякую. Ти поки говорила, сюди прилізла купа російських коментаторів. Довелося їх одночасно блокувати. Ну прекрасно, так. Дякую тобі. Накрутилось. Давай. Я щось там писали, типу, схорони попрячі, бандери.